Вітаю! Ну що, давайте поговоримо про зраду! Дивіться, це відео із серії «Справжня історія України лише для українців». Хочу поговорити з вами про Мазепу. Ну, по-перше, час від часу запитання даєте, потім згадали, що Кочубія там якраз юбілея казнили, ну і взагалі про Мазепу. Ну, ви, напевно, знаєте, що з Мазепою у нас відбулася наступна ситуація. З точки зору російської історії – зрадник, з точки зору української – герой. А насправді? Насправді? А? Хочете знати? Зараз розповім. Ні, тут дійсно цікава ситуація, тому що тут багато чого такого, що і на сьогоднішній момент стосується Зеленського. Не дивуюсь. Абсолютно не дивуюсь. Хоча б сказати, коли то було? Було. Але треба знати. Але для того, щоб ви зрозуміли, зрадник, Мазепа чи герой, треба почати трошки здалеку, тому що ну, так не можна обрізати. Почнемо із Богдана Хмельницького. Ну, Богдан Хмельницький, повстання, це все знаєте. Помирає, теж знаєте, і напевно ви ну, читали або чули, що він коли помирав, він заповів, щоб його сина зробили гетьманом. І дійсно його от, Юрасика обирають гетьманом, але він був ще тоді, чи 14 років було, чи може навіть 12, я не пам'ятаю скільки, але підліток. Ну і тоді старшина говорить, та ні, якось це вже дуже. Давайте, поки він підростати буде, от буде тим, ну, виберемо іншого гетьмана, а потім, да, все потрібно. І обрали Віговського. Ну, що ви зрозуміли, Віговський це була якби права рука Богдана Хмельницького. То, щоб, ну, от скажімо так, якщо наш час перевести, це щось на зразок прем'єр-міністра. О, щоб так було. Президент, прем'єр-міністр, щоб було зрозуміло, хто такий Віговський. А то деякі там починають. А далі, ну далі там багато чого воно було, тому що Віговський спочатку якби за Москву, потім проти Москви, потім дійсно він фактично реалізував те, що дуже хотів зробити Богдан Хмельницький. Він таки умовив короля Річі Посполитої, щоб Річ Посполиту трансформувати тридержав'я. Тобто, якщо коли створювався Річ Посполита, було як Королівство Польське і Велике Князівство Литовське. А згідно Гадічського договору появлялось Велике Князівство Руське. Тому, коли говорить Росія, що вона якесь відношення має до Русі, брехня 100%. Руське – це якраз і є там, де Україна. І дійсно, ну, був такий договір, вирішили, що тепер буде три. Королівство Польське, Велике Князівство Литовське і, відповідно, Королівство, ой, Велике Князівство Руське, але це все єдине Річ Посполита. Річ Посполита називається спільна справа, що ви сказали. Ну, не вийшло, не вийшло, не вийшло, там багато чого перекрутилось, накрутилось, але все-таки основна тут трошки інша. Значить, дивіться, коли Богдан Хмельницький підняв повстання, як ви розумієте, розвалив економіку вщерт. Да. Але ж армія є, якось фінансувати треба. Він спочатку намагався якось так, щоб податки, та де там, всі ж національні герої. Тоді він приймає рішення. Грабт. Ну дійсно, Богдан Хмельницький дозволив фінансувати армію за рахунок грабунків. І от ті всі погроми, які козаки витворяли, і єврейські, і польські, і так далі. Це ж все, що вони робили. Тобто під гаслом «Ми за яку чорту віру?». Ну просто іншими словами, військо розраховувалося, підходять до містечка, грабить. Розграбили, грабували, все заплатили. Як результат, знищили міста, ну дійсно, от на Гетьманщині міст практично не залишилося. Ну, тому що ремісники убігли, євреї вбігли, а грошей нема, ремісників нема. Київ фактично превратився в село. Да. Ну, Київ там взагалі грав таку специфічну роль, він ну, не вважався якимось дуже цінним, не дивитися. І от вийшла така ситуація, що ну, ну жах. Але це ще грабить можна було, поки був Богдан, а вже Віговський став грабити нема чого. Ну нема. Міст, причому там вже із села вже почали, ну просто плачуть, козаки приїжджають в село. О, нам ми патріоти, давайте. Ці говорять, так вже все ж ви брали, ви це брали, оце, вже нема нічого. А ні, давай ще. Ми ж воюємо. Тоді Віговський звернувся до старшин, говорить, хлопці, ну давайте,
організуємо податки, тому що військо є, військо велике, його фінансувати як зараз треба. І він дійсно, ну, як би сказати, прийняв рішення, щоб встановити податкову систему. І ось скинув. Ні, ви розумієте, така ситуація, не люблять податки. І коли він дійсно, як би сказати, давайте податки. Сотники проти, полковники проти, всі ж на карман працюють, розумієте? А тут податки. Да, там вони запорізьці цих бандюків підтягнули, що ой Боже, Віговського вибрали неправильно, і його, що називається, викинули. Поставили цю Юрасик. Ну, ви ж розумієте, він тоді вже підріс, але не риба, не м'ясо. От природа відпочиває. Закінчилося все дуже-дуже поганенько. Якщо ви знаєте, Юрій Хмельницький взагалі після там всіх багатьох подій помер в Османській імперії. Хтось говорить, що його там вбили, хтось говорить, помер на острові. Важко сказати. Достовірна інформація. Але те, що він, як би сказати, все оце слово просрав, підходить чітко. Але після Юрія Хмельницького гетьманщина розвалюється. Правобережна, лівобережна. Чули. Да. І два гетьмана. Даже ні, чотири спочатку. Тому і... Ні, ну дійсно був момент, коли було чотири гетьмана. Не дивитися. Не говорячи вже самозванці. О, таке творилося. Ну, напевно, ви чули Дорошенко, Петро Дорошенко, це правобережний, і Іван Брюховецький, це лівобережний. Причому Іван Брюховецький був якби за Москву, зрадник, зрадник. А Порошенко на той момент, ой, вибачай, от Порошенко, Дорошенко, на той момент був за Річ Посполиту. Хоча він там міняв, ой, взагалі оцей Дорошенко, законів тільки не був. За Річ Посполиту, за Московію, за Османську імперію, за татар. Кінці кінців він закінчив своє життя в Росії воєвода В'ятки. Да, а тоді він дійсно був гетьман правобережний і більше. І от відома ситуація, він там переходить на лівобережжя і пропонує Брюховецькому провести перемовини, давайте якось об'єднаємось, не будемо лайнатися. І дійсно пропонує провести перемовини на такої нейтральній горі. Прямому розумінні того слова гора. І з однієї сторони піднімається Дорошенко, з іншої Брюховецький, піднімається. І тут надо же, десь появляються патріоти. На. От я говорю, що от історія, ну, точ. Да, їх не патріоти називали, називали козаки, але якісь дуже патріотичні. Вони забігають на гору і шаблюками цього Брюховецького покрамстали. Дорошенко говорить, да я ж не знав нічого, ой божечко, як же ви не знали, які ж ви поганючі. Можливо, не знав, але скоріше бреше, брехав, ну, не доказано. Вбивають цього Брюховецького, ну і відповідно гетьмана все Дорошенко. А ви говорите, це от горе будь-якої революції, що появляються такі, як би сказати, патріоти, я їх хочемо знати, що або їх присунути, або горечко з ними. Тому що це... Але не спів Дорошенко стати гетьманом. От так і хоче сказати Дорошенко. Треба було йому, там він палався черговий раз із Річ Посполита і пішов воювати туди. І виникла така ситуація, що він якби керівником Лівобережної залишив так звану Дем'яна Многогрішного. А той посидів. Говорить, хвилиночку, а чого я не гетьман? І заявляє себе гетьманом. І знов біжить до Москви, говорить, я буду вам служити. Знов розділяється. Правобережна, Лівобережна. А тепер уважно слухайте. Дивіться, як що відбулося. Сам Дем'ян, скоріш за все, був людина така малоосвічена, ну просто підфартив трішки. От він підтягнув Писарчука. Був такий Іван Самойлович. Його батько, цього Івана Самойловича, був священник, причому не Іван. А потім, коли це повстання, він став православним, ну то воно ж тіло таке, знаєте, куди бігати. Але він дійсно, цей Іван Самойлович, мав ну, по тим нормальну освіту. Там сперечається, де він вчився, ну, видно, що вчився дійсно. Тому що він починав свою кар'єру Писарчуком ще при цьому всіх повстаннях. А потім виникла така ситуація, що він успішно в кар'єру. І Дем'ян його, що називається, як рідного, і посади,
і всі різні там йому нагороди, і гроші, і землю, все, що завгодно. Ну просто він його цінував, о, толкова людина, толкова. І той займався, що називається, не тільки канцелярією, там і одним, і іншим. Взагалі, чим славились козаки? Бардаком. Коли сам чорт не зрозуміє, хто чим займається, чи то як. І от, от хоч щось, хоч щось. І от там Іван Савович. І був дійсно, що називається, як син рідний. Ну як син рідний! Зрадив! От це Іван Савович. Дивіться, що він зробив. Він написав донос до царя-батюшку, що так і так, що Дем'ян Многогрішний хоче зрадити вас, царя-батюшку, і прийти до Османської імперії. А тоді якраз Порошенко був з Османської імперії дружив, ну, відповідно, він на цього стучав, що бачите, цей дружить, і цей теж хоче, і тому подібне, зрадня. Писати, напевно, дійсно вмів, і те саме, і повірили. Так що цього Многогрішного скидають, Іван Савович стає гетьманом Лівобережної України, ну, відповідно, під протекторатом московського царя. І хто його знає, як воно далі відбулося, в принципі, він, як вам сказати, гетьман був такий, як оце Янукович. От ви говорите, потім, да. Він, от його син дуже зробив швидку кар'єру. Це один син, потім племінник, потім, як цей, син, а, це теж племінник, да, сестри теж. Тобто у нього родичі є. А! Ну і сам себе не забував, ой, не забував. Землечкою наділяв, грошики в карман лежив, так далі, ой, що не тварив. Але він той же самий момент, як би сказати, давав можливість і от цим полковникам це робити. Тобто він грабить, вони грабить. О. Бардак! Повтіся, розвал. Оце ж коли береть руїна, це якраз оце період. Руїна. І в цей час появляється Мазепа. Дивіться, Мазепа дійсно мав дуже добру освіту. Але саме основне, що відбулося? Він починав свою кар'єру при королі Річі Посполитій, при його дворі. І, як ви самі розумієте, ну, так сказати, крутився в міжнародних таких високих формаціях. І тому, крім того, що він дуже добре знав декілька мов, ну, звичайно, і польську, і латинь, там, і, по-моєму, турецьку і так далі. Але він дуже, не сказати, знав цю міжнародну дипломатію, я так розумію, історію. Тобто він дійсно багато чого знав. Потім на якомусь етапі, не буду собі грати, він на якомусь етапі там до Дорошенка примкнув. І потім відбулася така ситуація, що його Дорошенко відправив з посольством до Османської імперії, чи до Кримського хана. Ну, коротше, його запорізькі козаки зупиняють, беруть полон, і він якби попадає в полон до кошового запорізьких козаків. Там розповідає, що його хотіли спочатку вбити, потім передумали, там приводять цитату, яку йому сказали. Ну, ви самі розумієте, ця цитата з'явилася через 400 років після цих подій. Ну, ви самі розумієте. Так, да, можливо, щось було, а можливо, нічого. Але що було факт. Коли Самойлович узнав, що Мазепа, ну, знаходиться в полоні від Кошового, він йому заплатив, щоб він його, Мазепу, йому передав. Дуже, понимаєте, він був якби в глазах Самойловича. Супер фахівець в міжнародному справах. І от появляється Мазепа. Іван Самойлович стає щось на зразок міністра закордонних справ. Ну, вона не так називалася, але він їздить в Москву і, можна сказати, вдало їздить. Ну, самі думають, якщо він умовив царя-батюшку, щоб Самойловичу віддали під контроль Слобіджанщину. Тобто із Ілюмські полки, там ще Слобод, то цього це вони були під контролем російських бояр. Мало того, умовив його, щоб, скажімо так, це було завжди болюче питання. На території Лівобережної тоді, кстати, Гетьманщини або України стояли війська російські, да, командували російські воєводи, і виникало запитання, хто їх буде кормити. Це ж війська не кормить. І колись було це. Ну, болюче питання, коли гетьман повинен був давати, він би просив, що давайте так, от
Є у вас тут воєвода? Хай він не думає. А ми окремо. Та, клас. Да, це, звичайно, для воєводи було кошмар. Тому що де взяти, що взяти. Ну, зато це нас не стосується. Та займайся. Так що це він теж. Ну і крім того, він випросив, щоб повернув. Там були ще такі чисто меркантильні питання, обмеження, він щоб торгувати хоч трішки можна було з Московії і так далі, тому що все-таки хоч оживити ну, якусь економіку ж треба було, що щось зробити добре, що не торгівлі, не ремесла, так ж не можна. А потім, ну, пам'ятаєте Петро? А Софію пам'ятаєте? Да? Ну, Петро і Івано, це ж царі і регенша сестра Софія. Пам'ятаєте, так? Да? Ну, напевно, не пам'ятаєте, що в неї, ну, вважається, що це був коханець Василь Васильович Беліцин. А деякі говорять, що ніякий не коханець, він дійсно був, ну, якби, досвідчений сановник. Він дійсно був сановник і, скоріш за все, не коханець. І так трапилось, що в результаті різних політичних подій Московське царство приєдналось до Священної Ліги, якою керував Папа Римський. Не дивись. Дійсно, Священна Ліга це була створена австрійським імператором під командою якби, і Папа Римський. Мета була захистити Відень від османської навали. А тоді дійсно османи наступали і могли Відень захопити. Створюється це Ліга і Московське царство примикає. Ну, я зрозуміло, що з османами відношення були такі, так що якраз примкнув. І тоді оцей Галіцин Василь Васильович починає наступ, ну, на Кримське ханство. Відповідно, ну, як, потрібно, щоб козаки теж прийняли участь. Ну, звичайно. Важко сказати, хто там винний, хто не винний. Але провалилось повністю наступ. Тобто вони навіть не дійшли, повернули. Є багато там різних гіпотез, що була зрада, що татари підпалили степ, що почалась злива. Ну, брати не було. Чесно, злива. Тобто, вийшло так, що військо провалилось повністю, ну, контрнаступ провалився. Ну, як ви самі розумієте, ситуація була не дуже. І що відбулося? Відбулося наступне. Як самі розумієте, от знов-таки, як приєднувалося. Хоча Самойлович там відділився, але гад брав не почин. Ну, дійсно, він більше тащив до себе, до своїх родичів. Він просто, що за корупційну схему, як ви говорите. Він родичам продавав землі, посади, там, ну, все ж таки можна. А полковники, сотники були недоволені, що таке. Він а нам. І вони почали доноси писати, ну, цьому ж Василь Васильович Галіцин, що оцей Самойлович, умисно, він вів таємні перемовини із Кримським ханом і зрадив. Зрадник він, точно. Була та зрада, чи не було, чорт його знає. Але Галіцину, я так розумію, ця ідея сподобалась. Він пише листа, відповідно, в Москву, до цього регенші, говорить, зрада. І отримає наказ зняти зрадника. Ну, відповідно, його заарештовують, в Сибір, і в Сибір десь там помер. Ну, там і відповідно, городище теж. І стає Мазепа. В історії пишуть, що доноси писав Мазепа. Ні, якраз Мазепа не писав. Писали донос взагалі цікаві люди. Дивіться, свій час Самойлович почав переманювати полковників від Дорошенка. І відповідно їм обіцяти, хлопці, зрадите Дорошенку, я тут. І вони зрадили. Вони дійсно, був такий момент, коли дуже частина полків і там, де з Правобережної України, фактично примусово. Тому що військові і населення позганяли, не тільки козаки, а й селян позганяли на Любрежню. Так що те, що там в Полтавщині живуть люди, які колись їхні пращури жили на Вінниччині, да, таке було. Примусово Черкащі. І от оці якраз полковники почали писати. Ну, вони вважали, що неправильно, ти обіцяв одне, друге, а нам мало. Ні, мені дав, не скажу, що не дав, а нам мало. А чого Мазепа? Мазепа якраз не писав. Але, так як Мазепа дійсно був дипломат, а часто був на очах, їздив в Москву, його призначили, тому що його дуже добре там знали. Розумієте?
От його дуже добре знали, його, о, нам підходить. Тому що, а там були інші кандидати, але вони гірше знали, якісь там Дорошенківські, якісь там місце. Ой, та нехай грець, ми їх перший раз, а в цьому ми знаємо. Став на землю. Причому він був вже дуже в літах, тому більше 50 років. І що зробив Мазепа? Він зробив те, що не мог зробити не Бонахновіцький, не Віготський, не Приховецький, не Дорошенко, тим паче не Самолич. Ну, Самолич це не хотів робити. Що він зробив? Подковав систему. Але! От видно, що людина розумна. Видно. Ну, він розумів. Ну, він розумів, що якщо він зараз піде оцю методику, якою Віговська, не спрацює. Та це ж нереально. Бач, от дивіться, хлопці сидять. Да, сотник грабить псує. Тобто формально вважалось так, що сотника обирає. Козаки обирають, чесно. Знаєте, як обирає? Він пару бочок горілки витягне, і вони, а, о, хороша людина голосує. А потім він хоп, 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 карман, карман, карман. Ну, відповідно, полковника теж обирають, теж сама ситуація. І вийшло так, сотник краде в сотні, полковник в полку, курінний в куріні, і ні черта ж нема, але всі ж крадуть, всім добре. Податків немає, там такий жах був. Ну, взагалі, формально вважалось так, що козаку треба було платити гроші за службу. А і вони хто не платили, там роками не платили. Відповідно, вояка з нього ніякий. А Мазепа що зробив? Він повернув те, що було за часів Річ Посполити. Тобто фактично він повернув те, проти чого Богдан Хмельницький виступав. Да, не дивно. Він повернув так зване староство. Час поясню. Він частину території, от говорить, це староство таке. І от всі податки, всі села, навіть косаки, вони тепер підпорядкувалися старості. Старостом призначав Мазепа, і грошики йшли особисто Мазепі. Точніше, в казну гетьманщини. Як результат, пішли гроші. Великі гроші. От якщо ви колись мандрували, або будете мандрувати там по Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині, ви багато зустрінете церкви, якихось ну, культових споруджень, монастирів, вам говорять, це Мазепа почав будувати. Так, да, дуже багато. Тому що в нього появилися стільки грошей, що він мог дозволити будувати церкву. Але саме основне він заплатив війську. У нього військо стало професійне і оплачуване дійсно. Ну, тепер вгадайте з першого разу, як на це відреагували полковники сотники. А? А? Да. Оце, що ви завжди постійно говорите. Ой, ой, я говорю, хлопці, рідні мої, да воно завжди так. Що тоді, що зараз при Зеленському, воно не буває. Тому що він зробив правильно, Мазепа. Але хлопці ж були незадоволені. А, ну ви ж розумієте, що якщо він, оці села, оці там містечки, чи там що, чи ну, там, сінокос, там він ще, такий був хитрон, цінувались сінокос і ліс. Він ліс, а це ліс сюди, а це сюди. Хочеш плати? Ну ти хочеш дрова? Плати. Скот хочеш плати? Плати. І получалось так, що полковники, а наші, а ви свободні. А ви свободні. Тож розумієте, він їх здвиг, тобто він заставив полковників сотників займатися тим, чим вони потрібні вузи. Ну менше красти, займатися військом. Він платню платив. Платив, але з казни. А вони ж тоді жирували з території. Так що, звичайно, були незадоволені, а як ви хочете. Далі, ну далі, дивіться, яка ситуація. От історія, ну там, російська, вона так заплутано відносить Петра і Мазепи. Але, звертаю вашу увагу, можливо, ви пам'ятаєте, що був так званий Азовський поход. Це коли от Петро вже став дійсно царем і пішов захоплювати Азов. Якщо пам'ятаєте, є там два, перший, другий похід, все-таки Азов захопили. Історія опустила самісний факт, що захопили якраз козаки. Флот там суттєво значення, він взагалі навіть майже не спрацював. Там половина цих галер на мільйони сіла. Але захопили козаки, і дійсно, як би скажемо так, це, ну, Петро мог оцінити, що зробив Мазепа з грошима. Мазепа зробив суперармію.
От, ну, всі розповідають, що Петро почав формувати там європейські війська, тут цього не було, не заперечую. В Московському царстві дійсно, ну, скажімо, були вже європейського, були. Ще його батько почав формувати, його брат дуже багато зробив, і Рейтеров, і Драгунов. Але от таких повноцінних не було. Але от у Мазепи були самі професійні військові. І не просто професійні. От уявіть на хвилиночку. Починається бій. Вилаштовують козаки на конях, як правило, ніколи не воювали. Це в фільмах. Вони стріляли. Вони взагалі, як правило, використовували. Вони були сильні, як стрілки, мушкетери. І от оці от козаки, три ряда. Перший, другий, третій. Перший ряд стріляє, відходить до третього, ну, відповідно, другий підходить і так от крутиться. А поки це крутиться, ці перезаряджають. Де як результат, виявляєте, от виходить, стрельнули. Ну, ви ж розумієте, що любий ворог ніфіга собі, оце летить на тебе. Тобто це ж така супер. Мало того, вони ж не стоять на місці, вони ще рухаються. Ну, як ви самі розумієте, от, щоб зробити отаке військо, по-перше, треба натренувати, щоб швидко перезаряджали, а це ж кремнієві рушниці, це ж не те, що зараз. Натренувати, щоб, ну, скажімо, правильно перелаштовували, щоб один одному не заважали. І ще налаштувати, щоб вони і рухались вперед. Уявляєте, який це вишкіл був? І так, це був європейський військо. Шикарно. А щоб це натренувати, треба що? Час, а саме головне, гроші. Ну, дивіться, можна дійсно це вишко зробити, але треба, щоб козаки цим займалися. Тобто, знаєте, вони тренувались. А платити за це треба. Тому що було при Самойленку, при Брюховецькому ті? Гроші не платять, і козаки жили з власної землі. Тобто, він займається господарством і все живе. Відповідно, коли йому кричали, давай збір, щас будемо тренуватися, він, та пішли ви тренуватися. А пахати, а косити, коли гроші плати, а грошей нема, ну тоді от так. А в Мазепі гроші появилися, от таке військо появилися. Тому фактично, от коли говорять, от, чому Петро довіряв Мазепі? Та він не мог не довіряти, тому що в очах Петра це була суперпрофесійна армія. І він розумів, що це заслуга Мазепи, він знав. Він знав, що при самому такого війська не було. Він знав, він происходно розумів. В деяких моментах, навіть якщо він і там підозрював, що Мазепа хоче щось там зробити, він, та ні, ну ти що, бать, ну таке ж військо. Фактично, Петро аналогічно військо робив, ну про інше, тому що теж, ну це ж рекручення, тренування і так далі, ну щоб без цього не було. А тепер переходимо до самого-самого-самого основного. Дивіться. Ну ви чули, що Кочубей написав донос. Але, напевно, ви не знаєте, що якраз Кочубей організував доноси на Самойловича. Тут яка ситуація? Ну, от Самойлович, як? Хлопці написали доноси, скинули. А я так розумію, тут хлопці прикинули, давай ми зараз напишемо доноси на Мазепу, те, що скинемо, поставимо слово. І вони просто використали цей метод. Але він не спрацював. Просто не спрацював. Ну, вони не чекали, що буде така реакція. Тому що тоді вони писали Самойловича, повірили. На Многрішну написав, повірили. Тут думали, зараз ми на Мазепу напишемо, повірили. А написали, а не повірили. Ах, обломчик. Промахнулись. Чи збирався він зраджувати, чи не збирався, там важко. Тому що там в доносах писали, що він збирається Османську імперію примкнути. Не дивитися, навіть не до Шведської королі. Бачу було. Ну, вона була звинувачена і чорт знає що. А далі, ну, напевно, ви знаєте, що коли от Мазепа якби примкнув до Карла XII, частина, якби війська підтримала, частина ні. Дивіться, яка ситуація. Фактично, там вже важко сказати, хто до кого примикав. Я так розумію, що вже був момент, коли Мазепа і полковники, вже був конфлікт. І він фактично не стільки зраджував, скільки вже треба було щось вирішувати. Або полковників зачищати, або... І чому частина, там тільки якась частина його підтримала, а частина його не підтримала. Теж нічого дивного.
Тому що, ну, скажімо, частина полковників, вона була на ножах з ними. Коли оце почалося, ні-ні-ні, ми тут за Москву, все, ми такі. Мало хто знає, що на початку Петро ж тоді так, все, зрада, красний заборони. Ну, звичайно, Мазепу він не простив, але мало хто знає, що, по-перше, ну, спочатку він ліквідував гетьманство, а потім його вернув, да, завернув. Він потім зрозумів, що це складно. А саме основне, він зробив амністію всім тим, які підтримали тоді Мазепу. І частина полковників і козаків багато повернулися і їх не карали. Так що там така цікава ситуація. Ну, Мазепу, звичайно, не простив. Так що, така тут вийшла зрада. Тут, скажімо, я, та, десь зрадив, десь не зрадив, тому що там уже, ну, фактично аналогічна ситуація, як в будь-яких революціях. Конфлікт. Є полковники, є там керівник, який неправильно ділить, неправильно, і от полковники, ну як же, ми ж хотіли сюди, тому що, ну дійсно, те, що зробив Мазепа, воно вигідно для економіки, але не вигідно для полковників. Звертаю вашу увагу, що після цього вже війська такого, козацького, не було. Воно вже потім там так занепало, що там вже коли, от, коли Катерина ІІ ну, фактично ліквідувала, там вже не було чого ліквідувати. Там вже, от вона призиває військо, а військо зібратися не може. А говорить, ми пашемо, працюємо, і кайки там, ні-ні-ні-ні-ні. На війну не піду, хватить. Така ситуація. Тому вона вже так сиві. Гаплик вам, набридло, вже далі ніколи. Так що, от таке історичне відео. Така от зрада Мазепи. Дякую за увагу.